У ніч на 26 лютого українські військові спільно з поліцією та лавами тероборони професійно відбили абсолютно всі атаки російських військових. Про це повідомив радник голови офісу президента України Михайло Подоляк. Він додав, що у багатьох містах протягом ночі та вранці звучав сигнал повітряної тривоги. Це пов'язано з тим, що армія Російської Федерації використовує артилерію та авіацію для завдання прямих ударів по містах України. Потужні бойові дії йдуть у Херсоні, Миколаєві та Одесі. Оскільки цей напрямок вважається пріоритетним для Російської Федерації, також наразі ведуться запеклі бої за Маріуполь. Проте, за словами Подоляка, ніяких шансів на те, що місто перейде на бік Російської Федерації або буде захоплене, на сьогодні немає. Оперативної переваги, незважаючи на ту кількість ресурсів і резервів, які вкинуті були в активні дії Російської Федерації, збройні сили цієї країни не отримали. Це говорить про те. Що Україна не просто вистояла, Україна перемагає.